Добрий вечір. У мене сьогодні був концерт в просторі цінності, і мені дуже сподобалась тепла атмосфера від хлопців, від наших військових, які знаходяться на реабілітації в Києві. Вони сьогодні були з нами. Люди, які небайдужі до наших військових, то долучаються до кожної справи і допомагають нашим військовим, допомагають своїми діями, допомагають як фінансово, так і морально підтримувати наших хлопців. Тому дуже дякую організатору пані Ірині за організацію просторі цінності цього чудового мого творчого вечора. І хочу побажати одного – найближчої перемоги і всього самого найкращого простору цінності. Дякую за запрошення.